Кринки. Ми звідти час від часу чуємо новини, але здебільшого, от як пише Міністерство оборони Великої Британії, там бої менш масштабні, але кажуть, що ситуація там вкрай неприємна для російської влади. Фахівці кажуть у Великій Британії, що українські військові утримують плацдарм досить успішно на лівому березі Дніпра. Кринки, як сказав один із майорів наших військ, він сказав, що, вочевидь, там зараз точиться якась велика перемога. Що можете про цей напрямок сказати, наскільки важливо утримувати там плацдарм? І тут взагалі важко уявити, як можливо там триматися, скільки часу тримаються наші хлопці, і чи можна погодитися зі словами, що там може звідти початись щось більш масштабне? Ну, ви знаєте, те, що ми вже зараз робимо в районі Кринків, це вже видатний успіх. Тому що, скажімо так, знаєте, можна висадити певну кількість військ, але ці війська треба чимось забезпечувати. Тому ми змушені діяти дуже-дуже і дуже обмеженим контингентом. Ми вже перемололи там таку кількість військ, що, в принципі, ми з чистою совістю можемо сказати, Кринки виконали своє завдання і війська можуть відходити. Тому що вже на сьогоднішній день, і, до речі, той острів, про який ми тільки що з вами говорили, може бути наслідком того, що відбувається в районі Кринок, тому що противник просто фізично не може більше зосереджувати сили та засоби для того, щоб обороняти ті острови, що дуже добре для нас. Але треба розуміти подвійну гордість за наших бійців і відчайдушну відвагу, тому що, відверто кажучи, за всіма розрахунками ми говоримо про те, що лівий берег обороняють буквально 300 наших героїв. І вони діють в умовах абсолютно нестерпних. І, як я вже казав, формально можна було б сказати, все, давайте відходимо від Кринків, вже закінчили. Але вони захищають не тільки, вони виконують не виключно військові задачі, вони так само захищають і правобережні локації. Тому що самі уявляєте, що буде, якщо противник вийде на берег Дніпра і почне напряму всіма наявними силами та засобами обстрілювати правобережні наші локації, місто Херсон, Береслави, десятки інших населених пунктів. Тому фактично наші хлопці зараз своїми тілами перекривають мирне населення правого берега, даючи можливість нам і зосереджувати сили та засоби, накопичувати їх, проводити інші маневри для того, щоб проводити такі ж самі операції, як на прикладі цього острову в дельті Дніпра, про який ми говорили. Тобто значення цієї битви, воно залишається значущим, незважаючи на те, що деякі військові експерти вважають, що доцільно було б вже відходити задля збереження нашого потенціалу. Навіть, щоб ви уявили, кожний плавзасіб, який намагається перетнути Дніпро, він попадає під шалений обстріл противника. Тобто кожний рейд наших сил та засобів вже є окремим подвигом. Тому дійсно ми говоримо так, що на Кринках так само коїться наша перемога, тому що ми займаємося нашою головною справою – перемелюємо потенціал противника. Будемо відверті, ми не маємо зараз сил та засобів, щоб перейти в наступ. І говорити про те, що там з Кринок почнеться визволення лівобережної Херсонщини, я б, мабуть, не став. Але то, що ми закладаємо підвалини нашої перемоги, і цей острів, повертаючись до нашої теми, є свідченням цього факту, є надзвичайно важливим для нас. Очевидь, нам можуть допомогти у нашій перемозі. Це ті самі F-16, які ми чекаємо. І вже сьогодні є дуже багато прогнозів. Зокрема, в повітряних силах кажуть, що вже готують комплекс заходів, щоб захистити ці винищувачі. Пілоти зі штатів кажуть, що найважче F-16 буде саме в Україні. Такого поля бою вони ще не бачили. І прогнозують, що буде нелегко. На вашу думку, в чому найбільша складність буде цим винищувачам працювати тут, так і, відповідно, пілотам, які ними керують? І, зокрема, чого ви чекаєте F-16, тому що вже стільки було сподівання, стільки нарікань, так, різних думок, що АТО вони щось змінять, а то й ні, але сьогодні здається, що вони нам потрібні як ніколи. От як вони нам допоможуть і коли їх можна застосовувати? Одразу як прийдуть? Чи чекати, можливо, коли Україна готуватиме якийсь певний наступ? Де найкраще їх можна застосувати? Пані Анастасія, тут відповідати цілу годину треба, вибачте. Розумію. Але давайте розбиратися. Перше, чи змінять щось F-16 на полі бою в найближчій перспективі? Ні, не змінять. Це значить, що ми їх маємо берегти для якихось інших завдань? Ні, знов-таки ні. Чому? Тому що для них роботи накопичилося так багато,
що в нас просто немає можливості їх зберігати або відводити, як, наприклад, ті ж самі танки «Абрамс». Тому від лінії фронту. Тому задач вони виконувати будуть дуже багато. І саме тому ми зараз працюємо над питанням знищення протиповітряної оборони противника. Саме комплекси С-300, С-400. Чому я підкреслюю саме ці комплекси? Тому що від самого початку вони створювалися як засіб боротьби саме з F-16. Це перше. По-друге, усвідомлюючи, що ми не маємо наднадійного повітряного щита, ми будемо діяти в постійних умовах ризику цими силами та засобами. Наступне. Давайте будемо відверті того, що ми ніколи перед цим не використовували таку зброю. І тут справа не тільки в наших пілотах, справа не тільки в повітряних силах, справа в організації взаємодії. Ну, як би вам сказати, якщо дуже простими словами, це в оркестр вводиться новий інструмент, який ніколи раніше в цьому оркестрі не звучав. Чи можуть бути помилки? Безперечно. Давайте будемо відверті ще таке. Наші хлопці не мають практичного досвіду використання в бойових умовах цих літаків. Можуть бути помилки? Безперечно. Можуть бути втрати? Так. Я наголошую на тому, що нам ці F-16 потрібні як повітря для того, щоб вирішувати надзвичайно великий комплекс задач. Від перехвату цілей до нанесення ракетно-бомбових ударів. Дуже велике значення буде мати те, яке озброєння з ними буде передаватися, тому що в цій ситуації, розуміючи вундервафи противника, які використовує керовані авіабомби, ми маємо розуміти, що навіть 1 кілометр відстані, який буде забезпечений відповідними наявними засобами ураження, може зробити свою справу, знищуючи літаки противника або не допускаючи нанесення ударів по нашим містам та селам, ну, зокрема, по Харкову. Ви самі розумієте, наскільки ризикованим є розміщення літаків в районі Харкова. Ви самі розумієте, наскільки ризикованим є розміщення літаків будь-де на території України. І ми бачимо ті постійні удари по, ну, я не буду називати ті локації, де розміщуються наші літаки. Так, ми їх захистили. Так, ми зробили все можливе, щоб зменшити ураження наших літаків. Ми не можемо гарантувати 100% захист. Це неможливо. Наступне питання, яке для нас є надзвичайно важливим, просто щоб розуміли всю складність цієї проблеми і чому це не про зволікання, а про абсолютно свідомі кроки по підготовці цієї системи, полягає в тому, що залучення такої техніки вимагає від нас кардинальної, навіть не перебудови, а створення з нуля системи експлуатації, технічного забезпечення, навігації і управління такими літаками. І тут йдеться не тільки про пілотів, йдеться ще й наземно-технічний персонал, йдеться про систему забезпечення і технічного обслуговування і так далі, тому подібне. Це такий виклик, який інші країни вирішують десятиліттями. Прошу зауважити, та ж сама Польща, яка приєдналась до НАТО ще в 94-му році, ні, в 96-му, здається, в 96-му, вони фактично до початку цієї війни використовували Міг-29. Повірте мені, не від гарного життя, тому що це надзвичайно дорого поміняти всю авіаційну складову. Саме тому ми маємо усвідомлювати цю складність, яка не тільки пов'язана з війною, а саме з всіма іншими питаннями, що входять, ну, в перелік забезпечення і експлуатації таких сил та засобів. Плюс питання полягає в тому, наскільки багато ми їх отримуємо. Один літак, 6 літаків, 12 літаків, вони навряд чи змінять ситуацію на полі бою. Якщо ж ми говоримо про 60 літаків, якщо ми говоримо про 160, 260, а краще 600 літаків, це абсолютно інша справа. Але для цього ми маємо мати відповідні ресурси, тому що, ну, фактично одна із проблем, з якою ми стикаємося на сьогоднішній день, це кількість навченого льотного складу, що може експлуатувати ці літаки. І цьому це проблема, тому, знаєте, я хотів би з одного боку сказати, це дуже добре, що ми їх отримаємо, але маємо розуміти, що в перші кілька місяців після отримання цих літаків ми не можемо сподіватися на те, що все, ми переходимо в наступ, противник біжить і так далі, і тому подібне. Такого не буде. Ми втягнуті у монотонну, досить тривалу війну. До речі, тут, що цікаво, в Білгородській області росіяни будують новий аеродром.
Про це свідчать супутникові знімки, кажуть Осінт-аналітики. Йдеться про аеродром приблизно в 9 кілометрів на захід від центру Олексіївки, військового логістичного центру Білгородської області. Я так дивлюсь, ну, принаймні, від Куп'янська до тієї ж Олексіївки буквально 150 кілометрів. Ну і загалом там в Білгород, ми знаємо, Легіон Свобода Росії час від часу ходить. А наскільки безпечно сьогодні, до слова, Росії будувати аеродроми у Білгородській області? Ну, ви знаєте, це залежить від того, яку задачу вони ставлять перед цим аеродромом. Говорити його про нього як про об'єкт стаціонарного розміщення авіації, ну, буде трошки ризиковано з огляду на ті засоби, які ми використовуємо. Але використовувати його як пункт тимчасового базування або як аеродром підскоку, де проводиться дозаправка і далі наліт, ну, цілком можливо, тому що, ну, динаміка бойових дій, вона виключає можливість, знаєте, перманентного спостереження за цим об'єктом і готовність нанесення ударів по ньому. Для цього, ну, знаєте, можна чекати місяць, можна чекати два, а війна не дозволяє нам цього робити. Тому цілком ймовірно, що вони будують такий аеродром для певних потреб, для того, щоб посилити тиск, авіаційний тиск на Харківську область, зокрема, якщо говорити конкретно про Білгород. І розуміють, що, ну, знаєте, нанести ураження тими наявними силами та засобами, які ми маємо, по цьому аеродрому буде досить складно. А очікувати, коли там з'являться літаки на досить короткий час, так само мало ймовірно. Ну, знов таки, давайте просто змоделюємо ситуацію. Літаки заходять на посадку, походять заправку і злітають. На це все, про все 40 хвилин. Уявімо собі, що ми навіть виявили захід на посадку цих літаків, дали команду на виліт дронів, але дрони рухаються з дозвуковою швидкістю. І поки вони долетять до цього аеродрому, буде, ну, пройде одна чи дві години. Ми не маємо зараз дронів на сонячних батареях, які можуть постійно баражувати там. Тому, попри можливе перше уявлення, що росіяни роблять певну дурню, це не виглядає як дурня, вони абсолютно свідомо розвивають військову інфраструктуру, яка дозволяє їм маневрувати силами та засобами, ну, скакати знов-таки з одного аеродрому на інший, для того, щоб зменшити вірогідність ураження своїх літаків або гелікоптерів. Тим часом з'явилася ще така одна тривожна інформація, принаймні для країн Балтії. Там кажуть, що є ризики авіакатастроф через те, що Росія придушує GPS-сигнали. Про це пише також Financial Times. От з військової точки зору, а для чого це Росії? Це вона прощупує щось? І що означає придушення ось цих сигналів? Чим це може закінчитися? І якщо, не дай Боже, скажемо, авіакатастрофа через це, чи можна буде визначити, хто саме це робив, довести і якось притягнути до відповідальності? Ні. Відповідь – ні. Для чого це робиться, абсолютно свідомо. Ну, дивіться так, всі знали, що сталося з літаком MH17. Скільки часу пройшло від того, як сталася аварія, до якоїсь там висновку суду, там вироку суду? Кілька років. Противник дуже добре і цинічно усвідомлює всі протокольні заходи, які мають відбутися для того, щоб з'ясувати, що відбулося. Можна скільки завгодно звинувачувати їх у яких завгодно катастрофах, але, ну, їм на те, вибачте, начхати. Для чого це робиться? Ну, скажімо так, одна із стратегічних задач перемоги у війні – це подавлення системи управління. І вони це роблять, до речі, не перший раз. І я можу сказати, що, ну, це така стала практика. До речі, я вже не пам'ятаю, десь приблизно пару місяців тому вони використовували систему радіоелектронного подавлення, яке приглушило сигнали GPS в Литві, більшій частині Литві і частині Польщі. Причому, зверну вашу увагу, в районі Сувалського коридору. Давайте будемо згадувати ще наступні підходи. А саме, країни Балтії, будемо відверті, і слава Богу, вони не воюють. Вони не мають того досвіду, вони не мають таких навичок швидкого переорієнтування і переходу на інші засоби комунікації і зв'язку. Уявіть тобі той хаос, який відбувається внаслідок подавлення GPS-сигналу. І на додаток до всього, п'ята колона, яка існує в країнах Балтії. Це є дуже серйозний фактор, який може вплинути на ситуацію. Тому противник робить, ну, абсолютно чітко продумані, стратегічно вивірені кроки для того, щоб протестувати можливість спротиву цих країн. Ну, знаєте, я в цьому зв'язку, спілкуючись з нашими балтійськими друзями, завжди наводжу приклад. Для нас війна, для мене, зокрема, війна почалася 26 лютого в 10 годин 37 хвилин. Так сталося.
А скажіть мені, будь ласка, коли перший постріл цієї війни прозвучав з нашого боку? А він прозвучав тільки в квітні місяці. Тобто з урахуванням того, що відбувається на території країн Балтії, з урахуванням, ну, в тому числі, ментальності європейського народу, який не воює вже протягом майже двох поколінь, вони не збагнуть навіть, що відбулося. Тому що вони живуть в інших часових вимірах порівняно з росіянами, які вже готові до війни, які готові стріляти і вбивати прямо зараз. Тому на це так само робиться розрахунок. Поки вони збагнуть, що відбудеться, ну, вибачте, окупація вже відбудеться тої території. Тому що якщо в Україні ми говоримо про відстань в тисячі кілометрів, то там максимальна відстань, ну, 330-350 кілометрів. І навіть якщо вони через 2-3 доби збагнуть, що відбудеться, це вже, вибачте, 100 кілометрів глиб території. І причому, знаєте, я не кажу, що ми такі дуже розумні. Давайте згадаємо, що відбулося з нами, коли було здійснено напад на наші кораблі в Керченській протоці. Скільки часу наша Верховна Рада приймала рішення про впровадження військового стану? 3 доби. 3 доби – це 100 кілометрів глиб нашої території. Така ж сама ситуація, повірте мені, людський мозок створений однаково, що в Балтії, що у нас. Така сама ситуація може відбутися в країнах Балтії. Тому наше занепокоєння розвитком ситуації є виключно необхідним, і ми доносимо це занепокоєння до наших балтійських друзів з огляду на те, що може статися з ними. Тим більше бачимо вже такі перші дзвіночки, що, зокрема, Латвія зараз перетворює підвали будинків в бомбосховища. Вочевидь, розуміє, що може чекати, і бачимо, що готується країна, зокрема. Ну і, що цікаво, найбільше нас цікавлять і дивують часто, і дивують у позитивному значенні заяви Макрона, який сказав, зокрема, що він готовий надати свою французьку ядерну зброю для того, щоб захистити всю європейську безпеку. А от що це означає? Тобто він готовий включити, так називається, так, до цієї загальноєвропейської безпеки свою зброю. Це мається на увазі, що він може поділитися. Пам'ятаємо, що Польща недавно сказала про те, що вони би не проти розмістити в себе тактичну ядерну зброю, наприклад. От що це означає, ця заява Макрона, вона є такою досить серйозною, чи це можливо так, щоб налякати Путіна і сказати, що червоних ліній вже ніяких немає? Ну, ви знаєте, я б цю заяву сприймав дуже серйозно. Дуже серйозно з огляду на те, що Європа усвідомлює, ну, вибачте, об'єктивну хибкість позиції Сполучених Штатів, намагається грати свою власну гру, і зараз Європейський Союз намагається бути, ну, самостійним гравцем. Давайте скажемо так, раніше монополія на розміщення ядерної зброї в країнах Європи була виключною відповідальністю Сполучених Штатів. На сьогоднішній день, ну, навіть цей цирк, який ми бачили з наданням допомоги, яка все одно була надана, і ми про це говорили багато разів, я не мав жодного сумніву, що ця допомога буде надана. Цей цирк може дуже дорого коштувати європейським країнам, і ми цьому наочний приклад. Ми зараз з вами почули нашу розмову з того, як дорого нам коштувала ця просадка у допомозі. Тому Європа, ну, абсолютно логічно і слушно намагається винайти свої шляхи внутрішнього протистояння і забезпечення потреб своєї національної безпеки. Ну а на континенті, вибачте, тільки одна країна, яка може це забезпечити – це Франція. Інших країн просто немає, фізично немає. Велика Британія – це, вибачте, острів, і в них трошки інші підходи до ядерної зброї. Тому така заява Макрона є виваженою позицією, я б сказав так, європейської спільноти щодо, ну, невпевненості в тому, що Америка завжди буде готова надати відповідні ресурси для захисту європейських союзників. І сподіватися треба тільки на себе. І я б сказав так, що саме такими виступами Макрон говорить про необхідність посилення бойового потенціалу саме Європи. І одним з елементів цього бойового потенціалу на першому етапі є розміщення саме французької ядерної зброї, ну, в країнах, які погодяться на її розміщення. Ми поки що в цей переляк не входимо, давайте будемо відверті.